Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо у студії Українського радіо Миколаїв, ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Любов Таран. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви можете слухати на радіо хвилі 92 FM, якщо це Миколаїв, і 105.9 у місті Первомайську. Також наша програма транслюється на телеканалі UA Миколаїв, а згодом запис нашої розмови можна переглянути на сайті UA Миколаїв за посиланням МК «Суспільне медіа». Нагадую, сьогодні 20 серпня, четвер, на студійному годиннику 17 годин і 17 хвилина. У програмі говоримо про соціально-психологічну та медичну підтримку, допомогу внутрішньопереміщеним особам та ветеранам АТО, а також їх родинам. Приводом до розмови на цю тему стала публікація у мережі Facebook на Миколаївському центрі, на сторінці Миколаївського центру підтримки внутрішнього переміщеним особам та ветеранів АТО, який є комунальною установою Миколаївської міської ради, який проанонсував відкриття міського центру підтримки ВПО та ветеранів АТО. А саме в понеділок 17 серпня в міській раді було прийнято рішення, що офіційне відкриття центру відбудеться 11 вересня. Тож сьогодні до розмови на тему «Миколаївський центр підтримки ВПО та ветеранів АТО. Нові можливості та пропозиції». Ми запросили директора цієї установи Віктора Моєсєєва. Пане Вікторе, доброго вечора. Доброго вечора. Також у нас є коментарі і на прямому зв'язку завідувачка відділенням психологічної реабілітації та підтримки даного центру Олеся Ольшевська. І разом з ними у програмі «Радіо День» ми з'ясуємо, коли наповно запрацює центр, які нові можливості і пропозиції має заклад, які ще установи, зокрема у нашому місті, займаються фізреабілітацією учасників АТО, який досвід у роботі фізреабілітологів, отримав Миколаївський центр у Сумському центрі учасників бойових дій. Ну, і чим відрізняються ці заклади, зокрема, а також які проблеми існують у таких комунальних установ, і в Україні, і як можна їх вирішити. Зазначаю, ми працюємо наживо. Телефон студії 76 92 40. Телефонуйте, запитуйте, ми радо вас вислухаємо. Тож, Вікторе, перше логічне питання. Коли наповну офіційно буде відкриття центру і як ви це бачите? Ну, хочу сказати, що на даний час тої ситуації, в якій знаходиться весь світ, казати точну дату, ну, потрібно з обережністю. Але мер анонсував і поставив таку задачу: 11 вересня о 10 годині офіційне відкриття центру. До самого центру ми будемо в'їжджати вже з 25-го. Персонал буде і все майно буде перевозити, а так офіційне відкриття вже буде. Але ми ж зазначаємо, центр працював більше року. Так, сказати, це офіційне відкриття самого приміщення. Так, яке, це буде точніше. Уточнення, це приміщення. Але сама структура, як центр, і з наданням більшості спектру послуг, воно вже більше року йде. Це на базі приміщень Департаменту соціального захисту, який нам надавав. Також асоціація надавала нам приміщення учасників та інвалідів АТО. І самі люди надавали послуги постійно. Так. І щодо напрямків роботи, це підтримка, це мається на увазі соціальна, психологічна, конкретніше. Якщо брати саму назву цього, і вона сама про себе каже, центр підтримки ВПО та ветеранів АТО, це підтримка, це що туди включається? У нас є такі підрозділи в нашому центрі, центр соціальний, адаптації, професійної переорієнтації, психологічне відділення і юридичний сектор. І в психологічному відділенні, і як підрозділ, як підструктура – це фізична реабілітація, це зона здоров'я, називаємо так, це один великий спортзал з обладнанням гарним, який закупив Світовий банк, і
приміщення більш-менш поменше, але це буде для фітнесу, йоги, ну, такого. Угу. Це ми вже плавно переходимо до тих нових можливостей, що ми проанонсували на початку нашої розмови. Нові можливості та пропозиції. Ви домовляєтеся про співпрацю з іншими санаторіями, санаторії-профілакторії, так, щодо співпраці, до розширення цих можливостей? Скажімо, саме відкриття центру – це вже нові можливості. Тому що ми рік надавали тільки психологічну і якусь соціальну, але не було в нас тих приміщень, от, брати про фізреабілітацію цю. У нас ми теоретично могли тільки надавати фізреабілітацію. А на даний час, тільки він відкриється з 11-го, там вже будуть тренажери встановлені, все обладнання, яке практично. Є два фізреабілітолога, які і у нас на даний час, це ми переходимо до того, з ким ми маємо можливість співпрацювати. Це на даний час це санаторій профілакторій «Інгул», на базі якого ми з керівництвом, у нас дуже гарні відносини, і проходять наші два фізреабілітолога практичне навчання. На базі цього ми у них деякі моменти переймаємо, вчимось у них. Так що ми також поспілкувалися до ефіру із паном Альбіном Янішевським, директором цього закладу санаторій профілакторії «Інгул», і розпитали, що саме можуть надати, яку підтримку ветеранам, а то їх родинам. І я пропоную послухати пана Альбіна. В даний момент ми працюємо з департаментом соцзахисту. Кожним днем все більше і більше до нас обращаються люди, які прийшли АТО. Наш санаторій вимагає санітарно-профілактичні послуги лікувального та реабілітаційного характеру. На базі санаторія проводиться лікувальна фізкультура, механотерапія, інгаляції, фітотерапія, кисневе лікування, це кисневі коктейлі, електролікування, лазеротерапія, магнітотерапія, ультразвукова терапія, ампліпульсна терапія, електрофорез, електростимуляція, електросон, масажні кабінети, водолікування, це лікувальний басейн, який має там 11 на 6 метрів розміри, озонотерапія, це грязі, озокеїд, працює кабінет психолога, дієтотерапія, дуже хороша столова в нас. Сам санаторій розположений в дуже такому мальовничому місці Миколаєва, буквально на 10-10 метрах ще знаходиться. Якщо думати про, хто у нас вже був учасників АТО, в прошлому році трія Львовської області у нас проходили лікування і оздоровлення. Ми розполагаємо, значить, на 70 номерів двохмісних. Ми працюємо не круглорічно, тільки в літній сезон. Це з апреля місяця по ноябр. Процедури безкоштовні. Це все входить в своєму путівці. Трьохразове харчування, профілактика 4, 5 чи 6 видів профілактики оздоровлюючої. Це в лічебних кабінетах до часу дня всі процедури проходять, потім обід, потім сон, потім розваги і опять ужин, і вечірня програма. У нас паркова зона красива. Це все залежить від того, якою є путівка і що які послуги медичні надає лікар. А якщо треба продовжити, будь ласка, продовжайте саме чисті до повного здоровлення. Зазначимо, це Альбін Янішевський розповів про ті процедури, які можуть надавати ветеранам АТО щодо співпраці міського центру підтримки внутрішньо переміщеним особам та ветеранів АТО і їх родинам. Ми продовжуємо програму «Радіо День». І, пане Вікторе, якщо ми вже говоримо про співпрацю, це конкретно щодо реабілітації, фізреабілітації. Але ви також переймаєте досвід в тих закладах, ми вже дізналися, які є в Україні. До речі, їх тільки два. Це у Сумах, якщо не помиляюсь, і у Львові. Так. І ви саме їздили вчитися, дивитися, я не знаю, можливо, ще якісь напрямки роботи, саме до Сумського центру. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Я їздив в Суму вже двічі і їздив у Львов. Це чому? Такі заклади ще є в Києві, але міського, іменно міського, бюджетні установи, це отакий Львів, Львів, Миколаїв і Суми. І з Сумами у нас велика співпраця. Ми, до речі, їздили тижні три тому. Я возив двох фізреабілітологів нових, яких взяв, для того, щоб коли відкриється центр, щоб вони до того вони поїхали і подивилися, як працює
така установа вже працює з 17-го року. Практично. Не на документах. І вони дві доби були там і в ролі пацієнтів, і в ролі... Ну, що в прямому сенсі на собі. Так. І це дуже гарно і корисно. І окрім цього, Сумським центром, ну, це зараз я відповідаю на питання фізреабілітологів, їздили. Але окрім цього, у нас було дуже багато питань на даний час, що центри у нас відкриті є, але бази, документальні бази, законодавчі бази не існує. Тобто працювати працюють, але захищеними документами, не будемо казати. Не тільки захищені, але навіть регламентних документів, як нам робити. Підрозділ є, але нема законодавчої бази такого напрямку для ветеранських організацій. Тому ми разом розробляємо і хочемо вийти з пропозицією до Міністерства соціальної політики, щоб вони внесли якийсь, ну, розробляли для нас специфічну... Пакет документів. Так, щоб ми знали, як це правильно робити. Да. Але ж ми також і поспілкувалися з директором закладу, саме Олександром. Хочу сказати, Олександр Мортванюк, це директор комунальної також установи «Центр учасників бойових дій», так він називається, при Сумській міській раді. І розпитали, як вони відреагували на ваш приїзд, що можуть передати, або наскільки це є важливим. Що нам відповів пан Олександр, пропоную послухати. На даний час в Україні схожі центри, саме комунальні установи міської ради, де зосереджені от максимальне надання послуг, таких два, Львів і Суми. Ну, Львів там трішки, вони там по другій орієнтації йдуть. Чесно говоря, мені було приємно, що Миколаївська та таке влада дослухалась до ветеранів і започаткувала, дійсно дала добро на створення такої установи. Я вам скажу так, війна ще не закінчилась і дуже, щоб ми ветеранів почули, і все-таки та реабілітація, та допомога, яка буде йти від наших людей, які працюють в установах, так, від нашого центру, від Миколаївського центру, що вона допомогла їм, да, адаптуватися до життя, в деяких питаннях там реабілітуватися, в деяких питаннях, я вам сказав, даже відновити своє трошки там скалічене життя, бо випадки всякі бувають. Познайомились ми трошки ще раніше, тому що якби така ветеранська спільнота, ветеранський рух, ми між собою так по грині більш-менш спілкуємося. Кожен намагається в своїх регіонах, да, де щось таке зробити, і це мене, в принципі, здивувало, і я вдячний, да, ще раз кажу, міській владі, ветеранам, що пішли на цей крок. Спілкуючись там з директором, з Віктором, з працівниками вашої установи, ну, ми обговорили дуже багато питань по напрямкам. Я вам сказав, що в деяких питаннях також мені було цікаво дещо нове почути від них, що вони вже запровадили і будуть запроваджувати, тому що моя установа вже працює 4 роки, і приїжджали до нас фахівці там із Європи, там з інших країн, американські такі реабілітологи, вони висвітлювали своє бачення, але, як показує практика, що саме ми, ветерани, ми знаємо наші проблеми ветеранів з глибини. Пошук нових форм і методів роботи, соціальної роботи, реабілітаційної роботи, да, ми шукаємо якби себе ізнутрі, з України, то, що для нас буде якби прийнято. Доволі така співпраця була тісна, ми дуже плідно там співпрацювали. Вважаю, що коли вже ваш центр запрацює, так знаєте, вийде вже на потужність, так ви стикнетеся з певні проблемами, і ці проблеми, як показує практика, вони дадуть поштовх для ще якихось, да, там, думок. Це була друга наша зустріч. Я думаю, що однозначно вона не остання. Мені хочеться до вас завітати, мене запросили, я поїду. Я думаю, що такі, знаєте, обмін опитом і пошук, спільний пошук, от ці вирішення цих проблем, да, обов'язково принесе результат, і він приносить результат, тому що багато от установ відкривалося по Україні, саме не комунальних установ, а громадських. Там ветеран-хаби, ветеран-паби, але, як показали час і практика, вони з часом вони там затухли, тому що вони були орієнтовані там на якусь категорію ветеранів і на конкретну якусь там соціальну послугу. Практика показує, що це повинно бути в комплексі. Такі установи – це майбутнє для ветеранів наших. Зазначу, що в програмі «Радіо День» своїми враженнями щодо співпраці ділився Олександр Мордванюк, це директор Центру учасників бойових дій Сумської міської ради. Пане Вікторе, Олександр сказав дві такі тези. Був здивований, що у нас в Миколаївському центрі є те, що у них нема. Що саме?
Чим вони були приємно здивовані, що пішли десь трішки, можливо, вперед, або в них цього не було раніше? Скажемо таке, що Сумський центр по-своєму, кожен із, що їх центр, що наша установа, це вони єдині в одному напрямку, але є специфічні, відрізняються специфічно. Сумський, він більш спрямований на надання медичної, там більше медичної, там і витяжні ванни, там масажі встановлені. Лікувального напрямку, так, це більш лікувального напрямку. У нас же більш різносторонні, у них немає профпорієнтації, у нас є профпорієнтація. Угу. От. У нас це є свій, у них одне відділення загальне, а у нас 4 відділення. Угу. Тому у нас більш ширше. Ми у них досвід переймали, а вони у нас в якомусь сенсі. І це постійний процес. Так, але як наголосив Олександр, це все-таки має бути комплексна робота. Так. До того, що ви кажете, це має бути не суто якогось одного напрямку, а в комплексі воно дає зовсім інший результат. Так. І щоб не бути голослівними, Миколаївський центр відвідав Суми, їхали представники нашого Миколаївського центру. І з нами зараз на прямому зв'язку є Олеся Ольшевська, вона завідувачка відділенням психологічної реабілітації та підтримки. Вона була в Сумах. Пані Олесю, доброго вечора, ви нас чуєте? Так, доброго вечора, так. Я вас чую. Пані Олесю, поділіться, будь ласка, враженнями, що навчилися, що бачили і що собі взяли, будемо казати так, на олівець, аби мати на увазі. Хочу сказати, що в наше відділення психологічної реабілітації, також ви вже зрозуміли, входять два реабілітологи, фізреабілітологи. Але я дуже цьому рада, тому що психологічне, воно завжди поєднане з фізіологічним. Поїхали ми туди з такою цілею, щоб подивитися як документально, так як на практиці, це нам застосовувати в роботі, ці всі знання, які ми отримали у Сумах. Тому що в нас є дівчата дуже гарні, вони спеціалісти, в них вже є досвід роботи, але вони не працювали в таких подібних, як наша установа. Тому Суми – це був єдиний центр на Україні, який подібний до нашого. І ми дуже раді, що ми поїхали туди, тому що отримали там дівчата наші, також я, як за відділення, досвід, який нам дуже буде корисним в нашій подальшій роботі. Це все. Це ЛФК, лікувальна фізкультура, це якісь фізичні навантаження, які дівчата можуть застосовувати в своїй роботі. Вони дивилися, як працюють їх тренери по фізреабілітації. Тому ми отримали повний пакет знань, за якими ми їхали. Угу. Ми дуже задоволені, як нас зустріли в цьому центрі, бо там дуже гарні люди, персонал. Кваліфіковані працівники, я так можу сказати. Пані Олесю, ви знаєте, я зайшла на сторінку Сумської міської ради, і щодо роботи саме центру учасників бойових дій у Сумах, дуже багато читала коментарів, так? І ви знаєте, якщо виділити такою червоною лінію, була, можливо, якась така несуперечка, і правильно, можливо, це дуже голосно сказано, про те, що от такий центр хороший діє, як ми вже почули від Віктора, він таку більш дає лікувальну, медичну допомогу, угу. Так? Що отакий центр стоїть, велика потужна апаратура, а скільки там хлопців, тих учасників АТО, хочуть інші приходити, що апаратура ніби як буде простоювати, а інші хочуть приходити і лікуватися. На що йдуть інші коментарі, що хлопців і так не вистачає, не вистачає того часу, їх дуже багато, що таку установу, якщо треба для звичайних жителів, то просто вивести окремо. Що ви скажете, Олесю? Ви маєте на увазі, де наші хлопці можуть також отримувати фізичну реабілітацію? Ні, мається на увазі. Чи ви побачили дійсно така велика потужність людей? Як ви там були? Так, люди йдуть, і ми бачили, що це дуже корисно для людей того регіону, в якому він знаходиться. Ми зараз говоримо про Сумський центр, так. Я вже зрозуміла. Так, там людей було достатньо. От ми були там декілька днів,
і всі дні хтось приходив на якісь процедури. Такого не було, щоб ну, нікого не було. Постійно хтось був. То ми дуже, нам було цікаво для свого досвіду також це побачити, ці медичні послуги. Так, зрозуміло. Дякуємо вам, Олесю, що були з нами на зв'язку, поділилися враженнями. Це була Олеся Ольшевська, завідувачка відділення психологічної реабілітації та підтримки при міському центрі підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів АТО і їх родин. Вікторе, я так зрозуміла, ви також хотіли прокоментувати так, щодо того, що аби центри не простоювали, аби апаратура не простоювала, щоб брати інших людей, можливо, десь на платній основі таким чином заробляти. Що ви скажете, за чи проти таких? Я скажу, що нам така потенція заробляти в нашому положенні є. Є можливість надавати. Але при тому випадку, коли забезпечені всі наші клієнти. І Сумський центр показав на даний час, що у них черга на масажі і на всі ЛФК вже прописана наперед, на місяць вперед. Угу. Тому воно востребовано. І сказати, що у них є можливість комусь надавати, ні, на даний час вони загружені. Вистачає таких людей і тих, хто потребує саме такої допомоги. Вікторе, інше питання, хотілося б проговорити. Які проблеми існують? От ми зараз наразі вже говоримо про три центри, так? Ви спілкувалися з Олександром. От такі установи, яку мають найбільшу проблему, можемо будемо казати, так? Що ви проговорили? І чим можна допомогти? Ну, проблема, сама велика проблема на даний час, це те, що я анонсував, до чого казав. Це нема документальної бази, регламентуючої нормативної бази, законодавчо створеної на рівні держави. Нема такого. І підганяються ці установи під якісь існуючі, під дитячі, під інвалідні. Ну, це нелогічно. Це зовсім інший напрямок роботи. Так, це нелогічно. І це головне. А інше, все, що є на шляху, це все... Фінансові питання також? Ну, я скажу, що от в нашому, я по нашому місту говорю. Так. Кажу, що фінансові питання не стоїть. Угу. Проблеми великої немає, реально. Це приємно чути, бо реально, всі чесно говорять про гроші, якщо стосується якихось проблем. Так, як питають проблеми, зразу називають фінансову проблему. Ви кажете, керівництво міста, депутатський корпус, я скажу, що це буде нечесно, якщо сказати, що нам щось урізали чи не давали. Тобто щодо обладнання, яке було високоякісним, наші телеглядачі могли бачити, так? Тобто це також має право абсолютно діяти. Так. Добре, тож дякуємо вам, пане Вікторе, і за участь у нашій програмі, за те, що ви поділилися. Звичайно, хотілося б почути все-таки, кожна людина, яка працює в цій сфері, вона має побажання, так? Що б ви все-таки хотіли? Те, що є добре. Проблем немає фінансових, як сказав пан Олександр, коли робота закрутиться, будуть питання. Про що мрієте? Що бажаєте на часі? Я бажаю, щоб цей центр, в який вложено і моральні, фінансові, і матеріальні, і фізичні, дуже великі ресурси, щоб він був корисний для нашого суспільства. І щоб люди зверталися, так? Тому що я говорю, корисним. Можна поговорити це, так? А поінформувати людей і сказати, що є така можливість, маєте тільки бажання і приходьте. Так. Так. Ми знову ще на останок нашої розмови зазначимо, що Центр підтримки внутрішньопереміщених осіб та учасників АТО надає можливість юридичної допомоги, психологічної підтримки та соціалізації, залучення громадських організацій до співпраці, реалізації місцевих та супровід державних програм, залучення коштів для фінансування, соціалізація дітей із родини, про яких ми говоримо, працевлаштування, профпереорієнтація, сприяння відкриттю власної справи, варто зауважити, та розробка нормативних документів, про які ми говорили. Тож, пане Вікторе, дякуємо вам за участь у нашій програмі. Гість нашої студії був Віктор Моєсєєв, директор Миколаївського міського центру підтримки ВПО та ветеранів АТО і їхніх родин. З нами на прямому зв'язку була Олеся Ольшевська, завідувачка відділення психологічної реабілітації та підтримки даного центру. А також на зв'язку був Олександр
Олександр Мордвянюк, це директор комунальної установи Центру учасників бойових дій Сумської міської ради, та директор нашого санаторію профілакторії Інгул Альбін Яндішевський. Ми дякуємо їм за участь у нашій програмі. Я, ведуча Галина Самойленко, та оператор Любов Таран, прощаємося до наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».